36-й день ув'язнення Міхо. Як почуває себе екс-президент Грузії та нові карантинні правила у Верховній Раді? Вітаю у прямому ефірі «Секретні матеріали» у студії Юлія Семченко. А починаємо з нападу на журналістів, які здійснили, хто б ви думали, майже святі люди, а саме церковні ченці. Настоятель Павло і його братки. Мене сотрудником нету, мене братія. Учора під час висвітлення пожежі в іконописній Києво-Печерській лаврі ченці святині напали на журналістів. Що ви робите? Це прямий ефір. На відео яскраво помітно настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла, відомого в народі за його пристрасть до люксових машин. Отдайте телефон. Запрещено заходить. Телефон мені я покинув. Ну так і не треба було давати. Не давай нічого, не давай нічого. Телефон отдайте. Не дай нічого. Поліцію визову. Я визову. Це обладнання моє, отдайте телефон. Не дам, я тобі сказав не знімати. Дається телефон, я ухожу, все. Ні. Через 2 хвилини буквально підбігають 2 чоловіка в рясах. Хто вас сюди звав? Ми вас не приглашали. Прекратіть зйомку. Я намагаюся об'яснити, що відкрите місце я... ЧП знімаю, я маю на це право. Далі ситуація почала розвиватись. Слышу слова одного із людей в рясі. Телефон отобрати, інформацію стерти, вивести, дати по голові. Як стало відомо пізніше, напад відбувся нібито не на одну знімальну групу. Журналісти вже подали на святих отців заяву до правоохоронних органів. Запитати, що спричинило таку зухвалу поведінку божих людей, вирушили наші журналісти. Митрополита Павла на місці немає. Він нібито у відрядженні. Намісник зараз у відрядженні в Західній Україні. Отець Арсеній є, але поспілкуватися з ним ми не можемо. Усю офіційну інформацію просять дивитись на сайті. Для журналістам потрібно оформляти запит. А журналісти не громадяни України? Для журналістів особливі умови. Після переговорів нам вдалося здобути ексклюзивні кадри з місця подій після пожежі. Проклинати та нападати на журналістів у лаврі, схоже, справа буденна. Під гарячу руку митрополита Павла потрапляла і наша знімальна група. Я просто зроблю так, щоб все ж таки моє недостойне поведення, по їхньому мненню, роздали їм сторіці. Секретні матеріали просять правоохоронні органи звернути увагу на незаконні діяння нібито побожних людей у лаврі. З мандатом та ковід-сертифікатом. За новими правилами українські нардепи зможуть потрапити на робочі місця тільки після того, як покажуть довідку про вакцинацію. Як вони сприйняли таке нововведення, розкажуть мої колеги. Червона зона у парламенті. Вхід тільки з ковід-документами. З 15 листопада у Верховну Раду пускатимуть за новими карантинними правилами, як у кіно або ресторан. Найбільше пощастило вакцинованим. Народні обранці, журналісти і співробітники апарату Ради зможуть потрапити в будівлю парламенту за наявності ковід-сертифікату. Пускатимуть з однією або двома дозами вакцин. Ви самі робили вакцину? Так, двічі. У мене була перша вакцина Ковішилд, тоді як всі починали. Другу Файзер. Щеплених депутатів під куполом близько 60%. Я вакцинований, я вважаю, що це правильно. Я вакцинувався індійською вакциною. Антивакцинаторів теж пускатимуть. Вони здаватимуть тест на ковід раз у 3 дні. Більш складне питання по сертифікатам ПРЛ-тестів. Там немає такої прямої перевірки. QR-коди ведуть на сайти клінік, але вже є у Мінцифри і у МВС база фейкових клінік. Або ж мають принести довідку про одужання, якщо перехворіли протягом 6 місяців. Сьогодні у парламенті близько 40% депутатів без щеплень. Серед таких антивакцинаторів Юрій Камельчук із фракції «Слуг народу». Вакцинуватися не будете? Поки планів немає. Я не використовую жодних ліків вже років 20. Не щепилися і депутати Єлизавета Богуцька, Сергій Штепа, Ілля Кива. Чому не вакцинувався? Тому що я не бачу достатніх обоснований пускати в свій організм до кінця неісследовані медичні препарати.
Такі обмеження вводять тимчасово на період карантину. За нові правила проголосували 279 народних депутатів. З 15 числа прямо перед входом до Ради працюватимуть дві лабораторії. Обіцяють організувати і охоронні пости з відповідними технічними засобами, аби була можливість перевіряти вхожих до парламенту на наявність необхідних документів. А в адміністративних будинках облаштують пункти вакцинації проти COVID-19 для щеплення охочих. Вакцинацію проводитимуть у дні пленарних засідань Ради. Депутат Микола Тищенко розповідає, що тести депутатам робитимуть безкоштовно. На вході будуть ПЛР-тести, ти маєш заздалегідь прийти на роботу. Будь-який народний депутат буде проходити перед. Вони будуть платні чи безкоштовні за рахунок нашого бюджету? Те, що я чув, безкоштовно. Утім, слова Тищенка одразу спростував голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Він заявив, що буде звертатись до НАБУ, якщо ПЛР-тестування комусь проведуть безкоштовно. А для людей безкоштовний ПЛР-тест? Чому для депутатів мають бути безкоштовні? Я буду перший, хто буде з тестом стояти на вулиці, якщо для депутатів зроблять безкоштовний тест. Наразі, незважаючи на червону зону, у депутатів на вході ні сертифікат, ні тест не перевіряють. СБУ зловило хакерів. Спецслужбам вдалося встановити зловмисників, які провели понад 5 тисяч кібератак на державні органи та об'єкти критичної інфраструктури України. Хто вони, розкажемо далі. Game over. Українській спецслужбі вдалося поіменно встановити зловмисників. СБУ назвала імена осіб, які неодноразово здійснювали хакерські атаки на Україну. Виявили, що це агенти ФСБ, які перебувають в Криму, але керуються із Москви. За наявною інформацією, хакерське угруповання «Армагеддон» – це спеціальний проєкт ФСБ Російської Федерації, який прицільно працював по Україні. Крім самих росіян, це ще й українці, які перейшли на сторону Росії під час анексії Криму у 2014-му. Впродовж 7 років вони безперервно атакували державні органи України. З моменту початку російської агресії у 2014 році цей підрозділ ФСБ здійснив понад 5 тисяч кібератак та намагався заразити понад 1500 урядових комп'ютерних систем. Від дій російських ФСБшників постраждали об'єкти критичної інфраструктури. Електростанції, системи тепло- та водопостачання. Державна безпека. Викрадення та збір розвідувальних даних, в тому числі інформації з обмеженим доступом, які циркулює в секторі безпеки та оборони в державних установах. Зловмисники вдавались навіть до психологічного тиску. Проведення акцій інформаційно-психологічного впливу та блокування інформаційних систем. Ось, наприклад, розмова між ФСБшниками про те, як вони перехопили документи з обмеженим доступом в одного із українських відомств. Що то за файлики такі? Ти прочитав? Ну. Смотри, в двух словах розказую, як діло було. Кто-то прийшов, не ставили флешку з криптоконтейнером, розкрили і на печать кинули. Проте, як чути з наступної розмови, таку вірність Російській Федерації там не оцінили. Ну, повинні ж були цю медальку. Нічого. Да? Да. Опять кинули. Вже 36 днів Михайло Саакашвілі знаходиться у в'язниці у Грузії. Все, що відомо про стан його здоров'я, яке суттєво погіршилось після оголошення голодування, розкажуть мої колеги. Ми в отчаянному положенні. Моєму сину мене на глазах вбивають. Нещодавно у мережі з'явилось відеозвернення мами Михайла Саакашвілі. Юлі Аласанія звернулась до президента України з проханням про допомогу. Надо каким-то образом організувати його переправку сюди, в Україну, щоб от здесь как-то он мог получить соответствующее лечение, соответствующую заботу і как-то вижити. За словами матері, Саакашвілі голодує вже понад 35 днів і не отримає кваліфікованої медичної допомоги. Внаслідок голодування стан Саакашвілі сильно погіршився. У нього є проблеми з комунікацією та серйозні провали в пам'яті, заявляє його адвокат. Він не може вспомнити імена людей, поки моє ім'я пам'ятає. Но во время нашої бесіди вияснилось, що не пам'ятає імена своїх друзів.
Я не знаю, що це за симптоми. Наверное, це повинні сказати врачі. Проте вже за кілька годин в'язня відвідали інші адвокати, які не помітили у нього проблеми з мовою або провалів у пам'яті. Більш того, Саакашвілі передав їм послання до прихильників із закликом продовжувати боротьбу з чинною владою. Тож, дається, єдина надія Міхо – політична воля України. Я дуже на вас сподіваюся, дуже сподіваюся на всіх в Україні, на депутатів. Я звертаюся до властям України і, звісно, прежде всього, господину Зеленському. Нагадаємо, Міхаїл Саакашвілі, який має чинне українське громадянство, по суті сам здався грузинській владі, коли прилетів у Грузію перед виборами у кінці вересня. Він, мабуть, сподівався, що його скоро відпустять, а ув'язнення додасть його партії додаткових балів. Однак його партія програла, а політика відпускати не планують. Засуджений Саакашвілі повернувся до Грузії добровільно. Своїм поверненням він хотів дестабілізувати ситуацію в країні. Це особливий ув'язнений громадський і політичний діяч. Зараз ним цікавиться багатомільйонна аудиторія. Попри тиск, президент Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що пом'якшення покарання Михайла Саакашвілі наразі не розглядається. Відповідно, потрібно приділити особливу увагу з боку уряду, а також вжити усіх необхідних заходів для припинення дестабілізації в країні шляхом погіршення здоров'я. Слідом за пірамідами Войцуховського, Укрбуду і Аркади утворилась нова – Новбуд. Квадрати житла охочу купували, квартири розпродались швидко. Але грошей для будівництва не вистачило. Як зараз виглядає житловий комплекс, який мали добудувати ще 5 років тому? Дивіться. До цього надійний забудовник, зараз шахрай. У пастку потрапили інвестори компанії «Новбуд». Не готовий дах, немає влаштування ліфтів, немає підведення води, відсутня електроенергія. В «Новбуд» вірили, але в один момент будівництво зупинилось. Забудовник «Петрівський квартал» фактично вже 5 років вводить людей в оману. Є проблеми з фінансуванням, і це не секрет ні для кого, інвестори це безумовно знають. Затримки здачі будинків були і у ЖК «Нові теремки», ЖК «Квартал Крюківщина», ЖК «Нові жуляни». Забудовник теж був «Новбуд». Ми зараз знаходимося на етапі розвитку і виходу з кризи, в яку ми потрапили 2 роки тому назад. Замдиректора департаменту продажів запевняє, що нервувати нема чого, бо компанія працює. Ключовим і самим головним критерієм є те, що компанія на сьогоднішній день працює, вона не зупинила свою діяльність. Наразі люди очікують на повернення хоча б якихось грошей після розірвання договору. Мене не устраюють, я заінтересована продати квартиру. І все б нібито почало рухатися. У відділі продажів дозволяють інвесторам продавати квадратні метри, на які вони після 5 років вже не хочуть чекати. Помагаємо йому там розірвати договор і предложити, і перепродати через продаж за ту суму, яку ви приобрели. У забудовника пообіцяли, що будуть допомагати продати квартири інвесторам, які вже не хочуть чекати. У 2018 році ми повністю виплатили за нього $20,000. В 2020 году дом должен был статься. Юлії запропонували такий варіант – допомогти продати недобудовану квартиру. Предложили помощь в продаже нашої квартири і, собственно, возврата наших денег. Однак склалося не як гадалося. Я їм позвонила і услышала, що не вийшло. У відділі продажів кажуть, що на квартиру, за яку інвестори хочуть повернути гроші, немає попиту. І не дивно, адже репутація у ЖК не найкраща. Тишина. Чому? Що з людьми? Дві причини. Перша – це чекають, що буде спад по недвіжимості. Так, вам не почулося. Забудовник зірвав усі терміни. Однак просто повертати гроші тут не збираються, а намагаються перепродати сумнівні квадратні метри ще комусь. Або пропонують почекати ще. У нас по плану стратегії по компанії закінчити к кінцю 2023 року всі проекти.
Чергова порція сенсаційних зізнань українських зірок у програмі «Віпи і топи» вже завтра о 9 ранку. Не пропустіть, буде дуже цікаво. З вами «Віпи і топи». Подивіться, яку компанію ми зібрали. Олексій Мочанов. Перше про страшну аварію, гроші жінок та Андрія Шевченка. Я сів спереді, що ззаді? Володарка найбільших вилиць світу Настя Покрищук. Краще один раз побачити. Головне – це скули. А також вишенька на торті. У кого більше грошей? У Майка Тайсона чи Віталія Кличка? І чий автопарк дорожчий? Василя Ломаченка чи Насті Каменських? Вже цієї суботи о 9 ранку на 2+2. З вами були секретні матеріали. До зустрічі наступного тижня на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.